Сьогодні тролейбуси вперше тестують на маршрутах Хмельницького. Юрій Ярошенко працює водієм тролейбуса 24 роки. Сьогодні випробував новий транспорт в дії. Нове є нове. Комфорт для пасажирів, комфорт для водія. І пасажирам легше, не гуде, не б'ється. Обслуговування теж краще. Нові тролейбуси курсуватимуть на всіх маршрутах Хмельницького, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Марка даного тролейбуса «Богдан Т-70-117», рік виготовлення 2019, тому що вони буквально з конвеєра приходили до нас. Я особисто був на заводі, бачив, як ідеться зборка, тобто нічого, підміни ніякої не було. І, звичайно, тролейбуси будуть курсувати на всіх маршрутах. Зараз Хмельницьким курсує 77 тролейбусів. Аби повністю оновити автопарк електротрансу, потрібно замінити ще 50 тролейбусів, додає Віктор Паламарчук. Якщо врахувати сьогоднішні 5 тролейбусів, то ми маємо 35% оновлення рухомого складу від того кількості, яка сьогодні виїжджає на місто на маршрути. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, нові тролейбуси економніші та зручніші в експлуатації, ніж старіші аналоги. Він низенький, що зручно для, скажімо так, пасажирів похилого віку, для людей з обмеженими можливостями існує пандус. Ну, зі старими зразками, тими ще радянськими, скажімо так, він, звичайно, набагато економніший в плані того, що на ньому вже стоїть керування, якби споживання енергії, керується електронікою. Закуплені тролейбуси можуть працювати автономно до 5 кілометрів, каже Віктор Паламарчук. Один такий коштував міському бюджету 6,2 мільйони гривень. Наступні 5 тролейбусів, на які очікують в електротрансі, будуть на автономному ходу до 20 кілометрів. Слідуюча партія 5 на автономному ходу прийде середина жовтня, третя декада жовтня. Андрій Гуменний, Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.